przed nami znajdują się pozycje separatystów. Po lewej stronie miasto i na Kijewo. A tutaj pozycje ukraińskiej armii. Чисті, блядь, вони не зниток, вони з цього, блядь. Вони такими тряпочками, чисті, їх там, блядь, ну, така тьма, що просто отас. Тобто там матовський, цей натовський маскалат, блядь. Вверх. Професіоналізму, скажімо так, реально класно. Так що от так. Плюс повисилали чехли, коротше. Так що ти кажеш, не можна, да, пристрілювати? Нельзя. Я бы сзади. О. Режим тишины, да? Так, точно. Тут хорошо. Наверх бьет. Да, мембраны, да. Мембраны, да, заебись. А чуешь, а что ты кажешь, тебе дерево сбили? Что ты кажешь? Где тебе резьба сбили? По того боку. А, не грязно. Кунштейн де той? Викинув? Чи як? Ну як? Я його дав одному типові, він на калаш. Мені тут. Здорово. Кукла ти маєш солодка. Один. Це ми все, піздец. Все, парі, всі наші. Ще я поговорю з комбатом ЗУ нам по любас. Тільки нема. Стоїть твоє ЗУ там. Накрита чехлом була. О. Там стоїть чекать. Де це розміни? Я тебе купив. Це так. Я собі, блядь. Сто потворені таке, давайте, ребята. Либо... А де сигаровки занесли? Сам у дома там. Сам у дома два.
Чик-чик, дивимося, роботаємо. Пісвайся. Яйця ми вже забрали, бля. Ні, я вже. На, наші такого не роблять. Бляха, ну я щось хочу собі, бляха, джати. Ці два орешки. Все? Ти фонарик військового, бачиш? Тисна Тарка, українського жовніжа. На фронті, недалеко Донецької Республіки Людової і Луганської Республіки Людової. Місто Єнаківо. Як там батьківщина нашого минулого президента Януковича? Януковича? Вон його місто, його видно. Там, де він народився. Йшли. Пішли дивитися. Ось це наш склад продовольствий. А це все закарпатські соколи. Вань, давай носимося все на стіло. Ким? Телефоним. Нас ще пару шалопаєчів. Там є ще один наш. Треба сховати. Ну це на позиції. Да? Чекай, один це і ще один наш. Ні, кіхло два. Ну. Один наш. Та гонь! Тепер буде все бомба. Благодарчики, мужики. Це сила. Удачі пішу, дрочі мають. Добре. На все попишу. Командири йдуть. Пешечка, ви мені не починаєте. Перчатки треба, оце шию, щоб закривало, такі речі треба, що боліє, блін. Я ось у резинових шопах покажу. Берси оці, що літні нам видали, з них толку немає. Тобто, а от ці шопати, вони в чому хороші? Ну, якщо ходиш, тепло, класно, місце. А якщо стоїш на місці, то да, мерзнуть ноги, капець. Саме головне це ноги, у всіх літні берси. Я хороші сіро. А оці чунки оці видають на оці. Зараз покажу, де вони. Ну, дутики оці. Так, оці дутики. То в них нога париться, ну, жесть. Тепло, так, нога париться, ти знімаєш, вони мокрі. Знімаєш носки, носки вмісті з кожею. Верхній. Це серйозні вилиші. Ми це знаємо. Ого, дивися. Ти занюхай. Я поняв. Зуття. Оце зуття теж воно не катять. Не катять чим? В них стоять, да, класно, а якщо вдруг що побігти, то скользкий жесть. Я ось в цих виходжу нормально на гору, а він поки вийде на гору, він три рази впаде. Тобто, не знаю, треба, мабуть, купляти якісь подкови, типу, прибивати, щоб... О, ну да. Та у командира теж берси хороші, берси зимні вони хороші. Ті? Ні. А може ці? Може ці? Так. Це командиру хтось прислав. Це хороші берси. Це швидко. Томаш, ти не знаєш, що за берси? Я думаю, вони з Польщі. Так, це польські берси. Берси польської армії. За штуку гривень? 1000 гривень кожен. Яка фірма? Демар і Вояс? Ну, понімаєте? Демар. Ми б і самі купили б собі, ну таке діло, тобто ми не можемо там заказати їм на качество. Зможемо. Ну, через когось зможемо, звісно, воно теж. О, а тут якийсь малий приятель ще появив. Знімаємо. Хто це? Як звати? Сєпар. Сєпар? П'ять сєпар. А п'ять сєпар? Як його називають? А п'ять сєпар. Вже скільки сєпар? Сєкабан, навіть Мейсон. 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 Мейсон Гарнюня. Гасабох. Ова. Як ми? Супер. Супер? Ха-ха-ха. Мейсон. Це є Мейсон. Киця Укропська. Ще зробив фото. Ласка. Колейний презент святочний для сепаратистів. Це не презент. А, для сепаратистів. Да. Покажи, дай. Ну, сепар, это твоя граната? Она говорит, что нет, это не граната сепара. Это манкибо граната.
Покажи, пожалуйста. Це граната Маланки Бо. Колейний презент для сепаратистів. Немає. Читаю, що разні роки вище релігія, все одно він один. Просто у кожного по-своєму названня. Кожен по-своєму на це дивиться. У кого Аллах, у кого там по-другому. Важно, щоб чоловік був добре. Воно одно. Так, я ж істину правду. Вино потрібно. Хоч раз толком ще сказав. Починай. Давай. Отче нашої сини на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Христос народився. Наші гості дорогі, шановні колеги. Солдати, воїни, свят вечором сюди, як так. Да. Воїни, щоб все було нормально. Добре. У нас, у людей, на здоров'я. В нашій країні, бо ми не просто робимо те, що ми робимо. Щоб не було ні війни, ні врагів. Стаканчик наляти треба. Зараз, секунду. Давайте, стаканчик. Вино, так. Та чуть-чуть вино треба. Трошки потрібно, так. Коротко заїдає. Що там чуть-чуть якраз немає. Ні, там є ще. Та бо пак будеш ти дежурити? Ще вам. Вася не розказує, що там немає. Передавайте йому стаканчик. Так як ти любиш чуть-чуть. Ну що, слава Ісусу. Слава на які богості тому. Слава. Що це за вино? Ні, ну знаєте, саме що цікаве, що не повірите, откуда воно. Я коли відчитав, мало печалька була, ну ладно, думаю, місце так було. Хай буде. Да, ти теж теж, да, прочитав? Дай. Вставай, Донбас, з прагонім хунту в місті. Ну, бо за татару роблять траву. Пісня класна, Оксана. Пісня класна і тара класна якраз. Серйоз, дай там хліб. Дай хліб. Та ось хліб є нарізаний, що? Ні, там печеньки, там далі в тих ящиках. Вася на хвильку. Ручку? Да, а вот їх ти. Свічку, треба мені свічку. Вон їх хліб нарізаний. Там булки треба. Так, вони нарізані. То на пусти. Давай ще один. На. Ні, то хліб, буханку треба. А, буханку треба? Так. Да. Так, а що це за блюдо? Хто це? Це вареники. Совмісний... Типа голубці ж, да? Ні, типа вареники. Вареники? Ну я теж такі ще не бачив, це по-польськи, мабуть, не там чи як вони. По-рівненськи. По-рівненськи? Торовні, чіткі варені. То робив наш тут 100%. Общими зусиллями, але я такого ще теж не відів. Та гарнюня. І я не видів. То буде перший. І що, як? Самі посмотрите. Мирним путем совершилось приїхати домой, создати свою сім'ю. Хочу ребенка, свой дом. И котенка. Даже посажу дерево. Посажу даже дерево, чтобы все было нормально. Да и ни одного ребенка сделаю, поверь мне. Голодняк. Кумовья, вот все. Все нормально. Все нормально, все схвачено. Миру всему миру. Все одна мечта, блин. Ну, раньше не хотел ни семьи, ни детей, ничего. А от сюди приїхав, всі оце дзвонять, жена дзвонила, там всі оце тра-та-та, ти що, у мене жаба давай, типу. Ну. Хорошому смислі. Ну, хорошому, ну так, звісно, хорошому. Зато в тебе воги є. Воги є, ну понімаєш. Я тому сучку, каже, позираю, у нього волос заряжений, заряжений, ну підохранитель там стоїть, ставиш його. Очко таке у всіх, а він один герой. Та нормально до мене, каже, все знає. Познайомився в Вінниці, така теж романтична історія була. Приїхав в Вінницю, положили в госпіталь, зробили операцію. Прийшли дівчата 4, принесли піци, сока. Там нас накормили, все, познайомили з дівчиною, потім їхав в отпуск, 5 минут остановка на поїзді була через Вінницю. Вона вийшла серед ночі, 2 часа ночі прийшла, вона мене знає буквально 20 минут, коротше, до сих пор общаємося. Так, така романтика. Ну не знаю. Ні. Може, хто його знає, моя не моя. Може бути. Тут по телефону моя, там.
Немає. Може б не моя. Прекрасно, 4-5. Прийняв. Ось так. Все буде прекрасно. А по-любому? Все буде добре, так. Так, все буде добре. Як співає Славік Вакарчук, і все буде добре для кожного з нас. Третій. Роботу як батьків. Тільки так, зараз просто так. Алло, покажу. Там чекає, блін. Що? Можна я зробити? Я вже жду того правника, бо він розмовлення поміняється, а його немає. Погромче. Слава Україні! Героям слава! Наші танки знаходяться, і не тільки танки, а системи знаходяться в місцях, не проводимо. Все, давайте під обстрілами. Захисники Донецького аеропорту будуть зустрічати Різдво в повній бойовій готовності. Адже вороги не полишають цілком дочити литовище. Але навіть на позиціях і бойового чергування без різдвяних. Напередодні серед вечора до них таки вдалося прорватися, бо це враження. Ні, я понял, ну тобі не знаю. Сам у нього треба. О, читай, А так уже початок, на який ми розповідали, там стоїть ставка на перемогу. Це початок, який треба нам працювати. До аеропорту Віталій Гіл вже четвертий. Його шалено на безпеку. Розглядати свої волонтерства не збирається. Каже, сестри перемоги передають дітям усе, що тільки можна. А я хлопець не поставив, хлопець жена. А де я поставив? Хочеться не думати про те, що від мене сплила моя хресниця, якій 9 років, сама вручну. Бачу українську мастері, чий знак дружби наших народів, от мене тобі на довгу пам'ять, я тобі дарую, не торжественно, от мене, от нас усіх, вашому народові, мир, дружба, жвачка, все буде добре. Спасибо, дуже дякую. Ми переможемо. Інакше у нас просто не вийде, ми не знаємо інакше. Москалям пуєм в дупе за пердолін, бля. Да. Да? Так точно. Сидимо зараз в пункті оборони української армії. Нічого не видать, бо є темно, є ніч. Є тільки піцик. Вокол мороз, сніг. А 400 метрів від нас позиція російських сепаратистів. Зараз чекаємо на острів з Моздєжа. Під нами є Криївка. Jak tylko coś zacznie się dziać, uciekamy na dół, chowamy się, jesteśmy bezpieczni. Pozdrowienia z frontu. Oswitać ktoś. Так він гаяр буде. Позиція української армії під Горлівкою зostały ostrzelane przez artylerię separatystów. Tak wygląda zawieszenie broni po rosyjsku. W tej chwili wyszliśmy z ziemianki, ze schronów i powolutku się rozbieramy z kasków i z kewlarów. Komu? Kamilini. Normalno tak. Z Maciukami?
Нет? Где Пентагон? Что, все с Рождеством поздравляют? Ольховатку, да, пацаны? Нет, да. Шахта Полтавська называется. Ну, Ольховатку. Ольховатка, да. Бьют по Ольховатке. С Рождеством поздравляют. А что стреляется? А? А что стреляется? Что там, арты, да? Не понял. Арты ж, да? Да. Артиллерия, да, артиллерия, гаубицы. Гаубицы работают, да. Тогда что, виндаш? Блядь, зря. О, сука. Швидко. Добре, що я не роздівався. Ох, сука. Воздух, прийняв. Можна прийняв. По ком б'ють? А куди уявлю? Добре, що на бою без сітні, по нам десь. По телефону б'ють. Дуже багато, а не кажіть в Росії, куди б'ють, що пересекне. Лотос, я бачу, по мені працюють, по мені працюють, прийом. Справляюся, попали по мне, попали, прием. Русский мир. Я jestem teraz w ziemiance wykopanej na froncie między pozycjami DNR, czyli Donieckiej Republiki Ludowej, a linią ukraińską. To jest jedna z najdalej wysuniętych pozycji w kierunku Gorłówki, czy też Chorliwki. Jest tutaj bardzo ciepło. Możecie zobaczyć, jest taki piecyk, który daje naprawdę dużo ciepła. Na zewnątrz jest około minus 10, minus 12 stopni. A tutaj można spokojnie siedzieć nawet bez kurtki i jest dobrze. Pozycje separatystów są od nas jakieś 400 metrów. Jutro postaram się nagrać ze wzgórza. Może mi się uda złapać na kamerze pozycję Rosjan. To tyle. Teraz idę spać. Tutaj można się położyć, zjeść, jest śpiwór, jest też możliwość, żeby się bronić, jak ktoś przyjdzie, jest amunicja, tak więc nie jest źle, tym bardziej, że teraz jest zawieszenie broni. Tyle. Mamy takie długie przeżywania dla Polaków. Томі, шановні поляки, ми українці, дякуємо, що ви з нами, дякуємо вас з Різдвом, з Новим Роком, щастя, миру вашому народу, пам'ятаємо, що ми дружній народ, дякуємо за все, що робите для нас, ми зробимо ще більше для наших і для ваших, хай буде Бог з вами, піс. Геннадій! Знаєш, як їхати?